Добрий вечір. Будь ласка, поставте лайк, хто дивиться. Лайк в мене. Вподобайку. О, точно, вподобайку. Щоб більше людей побачили це служіння. І не затримуйтесь на 3 секунди, а затримуйтесь хоча б хвилин на 10-15. Щонайменше. Бо я відслідковую статистику, я бачу, хто дивиться, а хто не дивиться. Всі ми розуміємо, що є проповіді такі, як для дітей у Христі, як для немовлят у Христі. Є проповіді такі, що більш-менш для дорослих, для досвідчених. Але ця тема, вона мало де проповідується. Тема називається «Три способи, як диявол нас атакує». Ми розуміємо, що для того, щоб бути якісним військовим, ми повинні розуміти тактику свого ворога, яку він використовує. Що ми повинні знати тактику свого ворога, як він атакує. Якщо ми будемо знати, то ми можемо протидіяти більш якісно. Тож, і ми знаємо, що диявол – ворог. Ворог. Кожного християнина – ворог. І я вам скажу, що диявол має тактику, за якою він на нас нападає, він нас атакує. І ця тактика не змінилася вже довгі тисячі років. І сьогодні я трохи відкрию вам, щоб ви розумілися на тому, що вас він теж намагається, що зробити? Атакувати, звабити. То знайте, що якщо ви не відчуваєте, це не значить, що він про вас забув. Він про вас пам'ятає. І можливо, я думаю, не тільки можливо, а точно, він готує. Якщо нема атак, то він готується до атак. Він планує свої атаки. Це дуже серйозний супротивник. І не можна бути розслабленим. Бо він постійно готується, щоб атакувати. Він вивчає нас. Він вивчає у те, що ми віримо. Він вивчає наш досвід. Вивчає наш побут. Вивчає нашу психологію. Бо він дуже хитрий. Він вивчає нас, щоб придумати такий план, щоб нас або втопити, або вбити, або вкрасти, або згубити. Тож, у кожного людини, я вже починаю, у кожного людини є три плацдарми, на які, скажімо так, диявол атакує. Три плацдарми. Що таке плацдарми? Це територія. Так ось, в нашій природі є три території, які диявол використовує для того, щоб почати свою атаку. І перше, що я скажу, це Євангеліє від Івана, 2 розділ, 16 вірш. І тут написано: «Бо все, що у світі, пожадливість тіла, пожадливість очей, гординя життя, не є від Отця, а від світу». Оцей короткий вірш називає нам дуже глибокий зміст, який писав Іван. Він вже був старець, він дуже був мудрий, він дуже добре розумів віру християнську, він дуже розумів Бога, він розумів і світ. І він пише о три речі. Перше – пожадливість тіла. Тобто в кожному з нас є пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя в нас теж є. Перше, що таке пожадливість тіла? Це те, що потребує наше тіло, і ми хочемо зробити з цього якусь насолоду. Наприклад, наше тіло потребує їжі, потребує, звичайно, риби, вітаміни, омега-3, жирні кислоти. Розумієте? І можна з'їсти оселедець,
Але пожадливість, вона завжди шукає, ну, мабуть, лосось червоний, або блакитний тунець, розумієте? Або щось таке особливе, що ти не завжди можеш з'їсти, бо воно дорого коштує, але це, воно приносить тобі насолоду. Тому кухарі – це дуже поважна професія. Вони за звичайної риби роблять пожадливість. Такий на тарілки викладають, так гарно розмальовують, і в тебе аж хочеться з'їсти. І, мабуть, ти вже поїв, і, мабуть, ти вже наївся. Я знаю, про що я кажу. А хочеться ще, бо воно таке гарне, воно так смачно на запах має. І, розумієте, але це вже пожадливість. Ти наївся, ти з'їв, а пожадливість, вона вмикається. Задля чого? Задля насолоди. Людина пожадлива, оця плоть наша, гріховне наше тіло, воно має пожадливості до всяких насолод. Щоб поспати не 8 годин, а 12. Да, Назарчик? Скільки ти сьогодні спав? До 12. До 12. Ну я та немного виростаю. Ну да, звичайно, тобі треба. Розумієте? І ця пожадливість в нашому тілі, вона диктує, вона вимагає, щоб ми відповідали на її потреби. Але ні. Якщо ми будемо розуміти, що ця пожадливість, вона гріховна, і ми маємо стримувати її в нашому тілі, то ми будемо перемагати. А якщо ні, вона переможе нас. А світ переможе нас. І ми будемо нічим не відрізнятися від цього світа. А ще пожадливість, вона до тіла, да? Щоб бути гарним, гарненьким, да? Щоб було гарне тіло, щоб була гарна зачіска, гарне волосся, гарні очі, гарні ногті, все таке гарне. Розумієте, апостол Павло пише до корінтян, або Петро це пише, що жінки, вони роблять плетіння волосся, да? І коли ми можемо дослідити, що це, про що він розповідає, то в грецькій культурі жінки робили собі, не вони робили, вони винаймали професійних жінок, які робили зачіски. І щоб зробити одну зачіску, було від 6 годин і більше. І ось саме це апостол Павло каже, що це погано. Ви витрачаєте стільки грошей на що? Стільки часу на що? На те, що не треба. 6 годин щонайменше, щоб зробити зачіску. Це не раз на тиждень. Розумієте? Це погано. Ти хочеш бачити струнке тіло. І хочеш, щоб воно було швидко струнке. Хто хоче бути струнким? Давай. А чому? Або світ нам нав'язує. Ні, легше жити. Ну, звичайно, що легше. Або світ нам нав'язує. Є таке розуміння, як мода. І ти починаєш заздрити. От той худий, а той не худий. От баки я був худий. А Бог любить тебе і повним, і худим, неважливо. Бог любить тебе. Звичайно, що худим трохи легше працювати. Але якщо ти повний і ти незадоволений собою, то вже диявол бере над тобою волю. Розумієте? Ти не думаєш, а ти вже знаходишся на полі брані. Битва вже почалася. Розумієте? Я не кажу, що не треба робити зачіску. Але на це, як казав апостол, не повинно займати 6 годин. Це нормально. Бути чистим, бути охайним, добре пахнути. Але це не повинно бути
Ти добре пахнеш, добре виглядаєш, але ти не молився, не читав Біблію. Пожадливість очей. Жага бачити. Жага. То прагнення бачити. І наше психічне таке, знаєте, ми постійно хочемо бачити. Чому люди по міру путешествують, як українською, мандрують, да? Вони хочуть бачити. І піраміди єгипетські хочуть бачити, і Ельфілеву башню хочуть бачити, і китайську стіну хочуть бачити, і храм Василія Блаженного хочуть бачити, і все, все хочуть. Чому? Пожадливість очей. Хочуть бачити те, що гарне. Ходять на виставки. Хочуть бачити. Хочуть бачити щось новеньке, щось гарненьке, щось цікавеньке, щось забороненьке постійно. І це викликає пожадливість, бажання, щоб, знаєте, коли людина дивиться, дивиться, от у сусіда є нова пральна машинка, а в мене нема. І виникає пожадливість, заздрощі виникають. А це вже гріх. Якщо б вони виникли, то ти вже програв. Ой, вона має таку гарну сукню, а я не маю таку гарну сукню. Чому? Очі, мої очі, вони, якщо ми не стримуємо себе, то, що ти дивишся, через деякий час ти починаєш хотіти, бажати. Якщо постійно ти живеш недалеко від салону Volvo, і ти кожен день ходиш навколо цих Volvo, то починаєш хотіти саме Volvo. Ага. А якщо ти дивишся постійно одну ту саму рекламу, Blendamet, Floristat, Colgate, ти починаєш, прийшов в магазин, і що ти купуєш? Blendamet, Colgate. Чому? Бо рекламують. Воно через очі потрапляє у твоє серце і бажання приходить. Чому треба ходити до церкви? Щоб бажання потрапляли знати Слово Боже. Якщо ти не ходиш, то бажання пропадає. Всі знають про це, так? Чи я один? Звісно, пропадає. І так, бачити гординя. Що таке гординя? Гординя життя. Це замасковане бажання бути або навіть вважати, що ти є чимось особливим. Або кимось головним, кимось яким великим, якимось поважним. Ти думаєш, може ти якийсь авторитетний, без тебе нічого не пройде нормально. Ти якийсь дуже значуща фігура, ти якусь маєш владу, і ти думаєш, що я ось такий. Ти думаєш, я ось такий, а насправді ти не такий. Ти сам себе обманюєш. Ти думаєш, що без тебе все розвалиться, якщо тебе не буде, все пропаде. Аж ні. Я правду кажу. Якщо мене не буде, ось тут, хтось інший буде, Бог знайде. І тому я не вважаю себе особливим. Якщо я буду вважати себе особливим, то я вже на території диявола, я вже наступив ногою на духовну міну. Все, розумієте? Якщо ти вважаєш, що ти хтось, а будучи ніхто, то ти сам себе вже віддав в полон дияволу. Ти здався в полон дияволу. Головний не апостол Павло і не Петро, головний Ісус. В нашому житті. Гординя. Якщо ти думаєш, що ти головний на роботі, або ти головний в родині, ні. Ісус головний в родині. Амінь. Він Назар махає головою. Якщо ти думаєш, що ти дуже... я про себе, да? Якось я подумав, що я дуже гарний проповідник, дуже гарний молитовник.
Угу. Господь мені показав, хто я насправді. І я зрозумів, що оце думка, не думати про себе більше. Ви пам'ятаєте, що або намагатися стати більше, ніж тим, що тобі Бог сказав. Адам, о, Єва, вона забажала стати більшим, як Бог. Вона забажала стати більшим, як Бог, знаючи і добро, і зло. Але Господь їй сказав, ти будеш людина, а вона хоче стати Богом. Боже, Бог комусь сказав бути дияком, а він хоче стати не дияком, він хоче стати єпископом. Третє, це я за третє говорю. Тепер дуже уважно я буду дуже стисло. Я помірковано і стисло. Я казав три способи атаки. Три способи атакувати християн у дьявола є. І перший способ, який в російській Біблії, він називається соблазн. От хто розуміє слово соблазн? Ілі соблазн. І коли я взяв грецьке слово, яке воно перекладається на російську соблазн, то я зрозумів, що в українській немає еквіваленту розумного. І слово по-грецьки звучить так. Скандалон. Скандалон. А? Скандальний. Скандальний. Но воно насправді не те означає. Воно означає спотикнутися. Або натрапити на якусь річ, капкан. Це може бути капкан. Це може бути петля, може бути якась пастка або засідка. От ти йдеш, і бачиш, м'ячик стоїть. Ну, на дорозі, да? М'ячик такий гарний, червоний. І ти думаєш, я його зараз зафутболю. Ти розбігаєшся, а внутрі м'ячика стоїть железний, залізний, арматура, вкопана в землю. І в тебе хрустить нога. Оце називається капкан. Як, що кажуть у світі цьому, западло. Тобто, воно таке гарне, думаєш, м'ячик, щас вдарю, розважуся, а в тебе нога ламається. І ти думаєш, а хто в цьому винний? А це диявол. Він не може нас взяти в свої обійми, в свої руки, він не може нас крутити, бо ми під захистом Ісуса Христа, на нас кров Ісуса Христа. Він не може доторкнутися до нас, але він може зробити такі хитрощі, щоб ми самі вдарилися. Або ти йдеш, а там і не помічаєш, де ти йдеш. І ти спотикання, да? Є таке слово, спотикання, ти спотикаєшся і падаєш. Лицем в багнюку. Да. Хто винуватий? Якщо ти йдеш вночі, то розумієш, що тобі треба Слово Боже, як світильник, щоб дивитись вперед, бути уважним, де ти ходиш. І я завжди казав, на Божому шляху, якщо ти стоїш на Божому шляху, то там нема таких речей, через які ти спотикаєшся. Якщо ти спотикаєшся, ти йдеш не по Божому шляху. Ти десь повернув на іншу вулицю, не на Божу вулицю. І на тій вулиці там диявол розставляє свої пастки, свої капкани, петлі, бордюри, якісь от ці поребрики розставляє. Ти йдеш, спотикаєшся, падаєш, або в ногу капкан попадає. Чому? Ти неуважний. Ти неуважний. Ми повинні бути уважними, пильними, зважати на кожну ситуацію в нашому житті. Бо кожна ситуація, за кожною ситуацією може ховатись диявольська оця от капкан. Ісус каже до учнів своїх, неможливо, щоб соблазни не мали прийти, але горе тому, через кого вони приходять. Краще такому не було б не народитися. Да?
А краще мило, мил мови. Ну, тобто камінь цей повісити на шию і кинути в море. Аніж якщо б хтось із цих спокусив одного з малих цих. Розумієте, наскільки це важливо? Краще втонути, чим спокусити, чим стати знаряддям в руках диявола. Тож будьте обачними і будьте уважними, щоб через ваші дії хтось не приткнувся і не впав. Щоб через ваші дії хтось не зламав собі ногу або не впав лицем у багнюку. Не будьте знаряддям в руках диявола. Стримуйте себе, будьте уважні, будьте обачні і вперед, забігайте вперед, дивіться, де ви йдете. Намагайтесь передбачити ситуації, які можуть трапитись. Розумієте, жінки, чоловік приходить додому, він трохи голодний. Ви передбачаєте ситуацію? Я передбачаю. Молодець. Бо я знаю. Розумієте, ми можемо передбачати, бо ми вже не молоді, у нас є якийсь життєвий досвід. І цей досвід ми повинні використовувати заради того, щоб жити в святості. Другий спосіб, як диявол нас намагається атакувати, грецьке слово апатер. Ну, воно по-грецьки, а по-російськи – обольщення. По-українськи – зваблення. Зваблення – ублукання. Заманювання за допомогою обману. Або, є таке слово, підступ. Захоплення хитрістю. Зведення неіснуючою надією. Тобто, диявол... То я вам дам зараз декілька місць писань. Апостол Павло, Ефесянам 5 розділ 6 вірш. Нехай вас не зводить ніхто словами марними, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. Нехай не зводить ніхто вас марними словами. Зводити. Тобто, ти йдеш по Божому шляху. І зводити це трохи тебе поворачувати, відхиляти, трохи відхиляти тобі, тебе від Божого. Розумієте? Трохи. Ти йдеш і на один градус, якщо відхилити людину, здається, це небагато. На один градус. Але якщо ця людина пройде кілометр, то різниця вже буде велика. А якщо пройде 5 кілометрів, відхилюючись всього на 1 градус, буде ще більше кілометрів. Він все більше і більше, потрохи відходить від прямого стежки Божої. Тому апостол каже, ніхто не зводить. Диявол завжди намагається дати людям неіснуючу надію. Ви знаєте, така, люди щось жадають в своєму житті, заробити гроші. І диявол завжди приходить і він дає якусь швидкий спосіб, як заробити гроші. От швидко, раз, два, три і заробив. Ні, все, що швидко, це треба бути 10 разів обережніше. Чому? Бо диявол завжди так ловить людей. Хочеш бути худенькою? Давай, продавали таблетки якісь. А потім, коли людина худше, вона вже худенька стала, а вона ще худше, а виявила, що ці таблетки містять яйця глистів. Люди їдять ці таблетки, там розводяться глисти, і глисти з'їдають все, і вона і їсть багато, і все худше, і потім ще більше треба хімікатів, щоб вивести цих глистів. Розумієте? Людина хотіла швидко похудати. Але це диявольський спосіб. Бистро заробити гроші – диявольський спосіб. Є бистрий шлях, щоб наїстися. Знаєте, що ли? Вкрасти. Але це диявольський спосіб. Є ще бистрий спосіб задовольнити себе.
А це диявольський спосіб. Багато диявольських способів існують в цьому світі. І всі вони швидкі. Наприклад, пам'ятаєте, як диявол підійшов до Ісуса Христа і каже: «Хочеш їсти? Не проблема. Скажи камню, він стане хлібом, ти поїш». Хвилина. Сказати хліб і вже ти їси. Це диявольський спосіб швидко поїсти. Або диявол підносить його на крило храму, поставляє і каже: «Кидайся вниз, всі побачать, що ангели тебе підхоплять». Ви знаєте, що таке крило храму? Це храм, той храм, в якому люди збиралися для поклоніння Богу. Да, зважайте, така картина. Хтось з неба, ніби з неба падає, тут з'являються янголи, підхоплюють його, тримають його, ставлять, щоб він не вдарився ногою об каміння. І що це? Моментальний успіх. Ісуса зразу всі розуміють, що він від Бога впав, бо ангели його підтримали, всі це побачили. Він мгновенно стає авторитетом для всіх набожних людей, які прийшли до єврейського храму. Тобто диявол оцим випробуванням Ісуса, спокусою, він каже: ти можеш швидко стати авторитетом для всіх людей, для садукеїв, для фарисеїв, для зілотів, для всіх. Тільки кинься. Янголи тебе підхоплять і всі побачать, що ти Божа людина. Бо ніби Бог спав з неба. Тобто диявол пропонує швидкий успіх. Ви пам'ятаєте швидкий успіх такої групи, як Beatles? Приголомшливий успіх. Що за ним стоїть? Бо хтось з них продав душу дияволу. Так. Група Black Sabbath, Metallica, Iron Maiden і інші рок-групи, вони... Да, ACDC також. Вони саме так і робили. Заради успіху вони продавали душі дияволу. Підписували свої контракти з дияволом. Що? Щоб мати швидкий успіх. Бо ніхто не хоче довго працювати заради того, щоб стати третім лауреатом другої ступені. Хочеться швиденько і зразу бути молоденьким. Аж ні. Курт Кобейн. Оскільки він передозування отримав? Він став дуже-дуже шалений, популярний. Але молодим і вже загинув. Курт Кобейн. Ну добре, ти не знаєш. Розумієте? Диявол пропонує швидкі гроші, швидке славу, швидке похублення. Не треба навчатися. Навіщо навчатися на медика? Можна купити диплом. Навіщо навчатися? Можна купити диплом. Швидко. Але це диявольський спосіб. Розумієте, за всіми такими диявольськими, швидкими стоїть диявол. Не йдіть за швидкими діями. Добре? І третій спосіб, як диявол нас атакує, це ж останнє. Воно сховане під, в Євангелії під грецьке слово «піразо». Піразо? Піразо. Яке, це глагол, добре. Воно походить від іншого грецького слова «перан». Ну, ми, може, чули як «пірат», да? Угу. А от «піран». І що воно? Це спокуса. Це випробування змусити виникти в тобі бажання. Слово «піран», «піран» – це грецьке слово, від кого, якого потім прийшло. Слово «піразо». Воно означає протилежний берег. Протилежний берег. Тобто диявол намагається зробити так, щоб ти на інший берег перестрибнув. Тобто він на іншому березі робить якісь заманки-переманки, розумієте? І ти думаєш: ой, там моя мета. Побачити,
відволікти твою увагу і перевести твою увагу на щось інше. Оце слово спокуса, воно перекладається, воно має багато перекладів, але найпоширеніше – спробуй. Спробуй. Спокуса, воно перекладається слово спробуй. Давай спробуємо. Давай спробуй. Спробуй наркотик. Спробуй алкоголь. А спробуй, може, це, а може, щось інше. А ти тільки спробуй. Це випробування нас. Спробуй. Приходять до Ісуса і влаштовують Ісусу випробування фарисеї і іродіані. І кажуть, відповідай, чи дозволено давати подать кесарю. І це було спокуса. Відповіси так, ти не правий, відповіси так, ти теж не правий. Тобто є дві відповіді, і вони однакові не праві. Спробуй відповіси. Як ти не відповідаєш? А треба відповідати. Розумієте, диявол завжди намагається придумати, як поставити нас в кут своїми цими випробуваннями. А ми знаємо, що Господь пройшов через усі випробування. Євреям 2 розділ 18 вірш написано, бо в чому був сам постраждав, випробований, у тому він може і випробуваним помогти. Ібо як сам он притерпел, був іскушен, то може і іскушаємим помочь. Ми постійно потрапляємо в якісь спокуси. Але пам'ятайте, що Ісус може допомогти, коли ми спокушаємось чимось, коли на нас диявол влаштовує якесь полювання, якісь зваблення, притягує нас, заманює нас на свою територію, на інший берег нас заманює, щоб тільки потрапити на іншу сторону, переплисти. Ісусу дьявол запропонував що? Всі царства світу, всю їх славу, всі гроші, тільки вклонися. Він пропонує спокусу. І нам пропонує спокусу. Ну, може, не славу світу, може, півслави Данії. Ми повинні триматися. І якщо ми розуміємо, що нам тяжко, в нас є той, хто може нам допомогти. Апостол Павло пише до Коринтянам, 10 розділ, 13 вірш. Досягла вас спроба не інша. Спроба – це випробування. Достала вас випробування. Добре. Вас постигло іскушення не іное, як чоловічеське, но верен Бог, который не попустит вам быть искушаемыми сверх силы, но при искушении даст и облегчение, так, чтобы вы могли перенести. Нас постигают искушения, самые обыкновенные, самые человеческие, но верен Бог, который не допустит, чтобы искушение было сверх наших сил. Но коли є ці випробування, Він дає нам полегшення, щоб ми змогли. Він вірний Бог. Він не допустить, щоб диявол взяв нас і скрутив нас. Він дає такі випробування, дозволяє дияволу нас покушати настільки, наскільки ми можемо перемогти. Настільки, щоб ми могли бути переможцями. Не дивіться на цей світ. Його реклами, мода, його як там, звабливість. Бо це все світ, це все матеріальне і це все дуже-дуже мало коштує. Набагато більше коштує небеса, кров Ісуса Христа. І ми живемо не для того, щоб тут насолоджуватись, а для того, щоб там насолоджуватись, на небі, разом, всім разом, разом з Ісусом Христом насолоджуватись на небі, насолоджуватись Божою присутністю, не їжею,
Не одягом, не автомобілями, не грошима, не подорожами, не стрункою фігурою. Головне, насолоджуюсь, як прислів'я є, сміється той, хто сміється останній. Так от, ми останні повинні бути. Сміється не той, хто в цьому світі має все, а той, хто має тільки Ісуса. Бо це найголовніше в нашому житті – мати Ісуса. Хто має Ісуса, той сміється останній. Амінь. Я буду молитися. Отець наш Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я прошу, благослови нас усіх, щоб ми були уважніми, щоб ми дивилися на свій шлях, яким ми йдемо, щоб уникати всяких пасток і капканів, щоб уникати всяких пасток в ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, нас, щоб ніхто з нас не був в сітку зловлений або в пастку якусь, щоб ніхто з нас не впав на шляху. В ім'я Ісуса, тримай нас, Господь, за праву руку. Благослови нас, Господь. Дай нам бути уважними, Дух Святий, відкривай нам плани диявола, щоб ми могли підготуватися, щоб ми були уважні, щоб ми не приваблювалися тим, що цінне в цьому світі у людей, але щоб ми тримали свій погляд на тобі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.